мистецький арсенал представляє унікальне зібрання скульптури у проєкті «Шедеври світової пластики», імена без яких неможливо уявити історію мистецтва. Огюст Роден, Едгар Дега, Пабло Пікассо, Олександр Архипенко, Сальвадор Далі, Амадео Модільяні, Альберто Джакометті. 20 видатних митців, 150 знакових робіт, які варто побачити на власні очі з 6 листопада по 6 грудня лише у мистецькому арсеналі.